Здається, в цей раз надзвичайно швидко була знайдена взаємодія між військовослужбовцями, між органами управління. Надзвичайно швидко керівники, командири батальйонів, командир бригади взяли управління в свої руки, і керівництво навчань зосередилось тільки на тому, щоб створити грамотний сценарій і належним чином організувати проведення цього навчання. Ми будемо раді вітати військовослужбовців ваших країн на навчаннях серії Rapid Trident у 2016 році. Great Britain.